В Україні розпочалися збори резервістів та військовозобов'язаних. Навіть в областях, де не запровадили воєнний стан, військкомати перейшли на особливий режим роботи. З яким настроєм ідуть військові та що на них чекає, знають наші кореспонденти. Працівник пошти Гліб Ніжегороду прийшов до Харківського обласного військкомату вже з рюкзаком. Аптечка, понятне діло, бушлат запасний, полотенце, зубна щітка, носки теплі, термобільйо, сигарети, салфетка влажна. Каже, спальник, рюкзак та аптечку йому ще в 14-му році подарували волонтери. З ними старший стрілок був у Донецькому аеропорту. Взяв усе це з собою і зараз. Я ще з оперативного резерву першого, тому мені, в принципі, і повістка не потрібна була. Тобто, обострення ситуації відбувало, відповідно, потрібно явитися. Це моя країна, моя земля, її потрібно захищати. Сергій Козуля свою сумку й не розбирав. Лише кілька місяців побув вдома після 5 років на службі. Повістку отримав позавчора. Зібрався за 2 години. Що саме потрібно не забути? Ну, знаєте, мабуть, все-таки хороше настроєння. Тому що, що б не случилось, завжди потрібно залишатися чоловіком і завжди потрібно здраво мислити. Сьогодні з Харкова до десантно-штурмових військ поїхало 40 резервістів. У військкоматі кажуть, охочих достатньо. Колишні атовці самі дзвонять і приходять. Десантників, десантно-штурмові війська, танкісти, піхотинці. В основному для сухопутних військ Збройних сил України. Це всі хлопці, які мають бойовий досвід, які перебували в Збройних силах України з 2014 року, приймали участь у бойових діях. Загалом з Харківської області відправляться 400 резервістів. Якщо це ситуація стабілізується, за 2 тижні вони повернуться додому. Перша команда резервістів Закарпаття вирушила на навчання ще вчора. Сьогодні збирається друга. Давайте сюди. Їх визвали для участі у навчальних зборах оперативного резерву першої черги. Серед резервістів і Станіслав Шух. Брав участь у бойових діях у 2015-му. Каже, з воєнкомату подзвонили кілька днів тому. У величезний рюкзак спакував усе необхідне. Білизна запасна, карімат, всередині спальник, одяг сухий, ножики, вилки, розетки. Чого є тут? Треба показати нашим сусідам за поребриком, що є люди, які готові відстояти цю країну. Резервісти шліфуватимуть військові навички та здобуватимуть нові знання близько 20 днів. Чутки про те, що викликатимуть усіх чоловіків, військові спростовують. А тих, хто входить до складу оперативного резерву, закликають не чекати виклику, а самим з'являтися до військкоматів. Ті, хто за викликом не прийде, ми вимушені будемо ініціювати оформлення матеріалів і направлення їх до правоохоронних органів. Наразі не йде питання, що це відправляти на війну, але продемонструвати готовність стати на захист батьківщини. Загалом із Закарпаття на навчання вирушить 200 жителів області. Світлана Шикера, Мар'яна Мартин, подробиці телеканал «Інтер».